Винниках, що на Львівщині, відкрився перший магазин національної мережі продовольчих маркетів АТБ. Під час урочистого відкриття без подарунків не залишився жоден місцевий мешканець. На появу магазинів АТБ, в яких щодня здійснюють покупки майже 3 мільйони українців по всій країні, тут чекали давно. Вибір товару великий, ціни хороші, порівнюю з іншими магазинами, мені подобається. Переваги АТБ відомі вже багатьом українцям. Люди обирають ці маркети не лише через доступні ціни та зручне розташування, але й за високу якість представленої продукції. А ще покупців постійно тішать різноманітними акціями. В мережі АТБ завжди при відкритті нових магазинів діють акції. Зазвичай вони діють певний період для того, щоб привабити покупця до мережі. І більшість акцій у нас є навіть і постійними. Це такі, як там економія. АТБ вже встиг себе зарекомендувати із позитивної сторони. Свого часу саме ця мережа створила унікальний формат роботи, так званий національний український дискаунтер. Він об'єднав у собі європейський досвід та українську цінову політику. За рахунок праці понад 35 тисяч працівників компанії вдається досягати високих стандартів. А ось низьку вартість товарів компанія забезпечує за рахунок того, що заробляє на величезному обороті, а не на націнці, як інші торговельні мережі. Ціни, звичайно, трохи тут менші. Не знаю, чи постійно так буде, але зараз менше. І олія тут набагато дешевша була, потім цукер тут я бачила дешевше, розумієте, і мука, які макарони дешевші є. Ну, добре зробили, людям приємно, сервіс більш якісний став. Дай Боже, щоб таке розвивалося, такі речі. У Західній Україні компанія АТБ з'явилась нещодавно. Всього кілька місяців тому відкрився перший маркет у регіоні. А тепер здійснювати покупки в національному дискаунтері можуть жителі десятків міст та містечок. Йдеться про 23 магазини. Втім, до кінця року їх значно побільшає. На Львівщині з'явиться не менше ніж 40 нових підприємств торгівлі.